під Волочиській ОТГ з'явився соціальний салон краси. Робитимуть тут модні стрижки і трендові макіяжі усім незахищеним верствам населення. Під керівництвом майстрів виробничого навчання учениці, які здобувають професію перукаря і візажиста, мають змогу на практиці набратись перукарських умінь та досвіду, а також долучитися до соціальної ініціативи. Ми будемо працювати один день на місці, а один день у нас буде працювати виїзна перукарня на села ОТГ. Безпосередньо в нашому ОТГ є два геріатричні відділення, де ми першочергово будемо надавати послуги і будемо обслуговувати тих жителів тих відділень в селі Токи і в селі Галущинці. Крім того, в нас домовленість є з старостатами. Ми будемо згідно графіку роботи мати виїзди по четвергах, якщо я не помиляюся. А по середах буде, власне, працювати перукарня на місці. Створена перукарня на запит громадськості та підтримана в рамках конкурсу «Місцеві ініціативи для розвитку громад. Програми децентралізація приносить кращі результати та ефективність добре». Директор цієї програми Беррі Рід також робить собі нову зачіску. Love my haircut. Супер, дуже. Both my haircuts. Обидві зачіски, які мені сьогодні зробили, просто супер. Мешканці громади, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримують безкоштовні послуги перукаря позачергово. Практично всі, але першочергово ми будемо надавати безкоштовно послуги жителям, що потребують. То є малозабезпечені, то є багатодітні, то є сироти, це є атовці, це є учасники бойових дій, там інваліди першої групи, дуже великий перелік.